Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. І в нашій студії ми вітаємо українського добровольця Івана Теренка. Доброго вечора, Іване. Добрий вечір. З Іваном сьогодні ми будемо говорити про життя у полоні бойовиків на непідконтрольній території так званої Донецької Народної Республіки. Іван Теренко був серед тих 74 звільнених заручників великого обміну, який відбувся наприкінці 2017 року. Іване, давай розпочнемо нашу розмову з того, чим ти займався до того часу, коли тебе схопили. Так? Ти в полон попав 8 травня 2016 року. Так. Ну, до полону я займався іменно тим, що я служив. Працював я як доброволець. Я був в загоні громадянської оборони. Це диверсантів там робили з нас. Тобто це ви були в лавах Збройних сил України, так? Ну так, доброволець, якби під лавами вже Збройних сил України. В 15-му році вже стали в Збройних силах України. Вже всі добровольчі батальйони вже почали додавати до себе. І коли попав в полон, я вже по документам пройшов як гражданська людина. На період той, коли я попадав, був офіційно я військовий. Тому що там, вже коли мене затримали, оце все почали перевіряти. І вияснилось тільки те, що я в июні місяці, в червні місяці вже не військовий. А от коли вас схопили 8 травня 2016 року, як вас схопили? От розкажіть всі обставини. На мене було просто орієнтування у них. Я должен був перетнути кордон, так званий. Лінію розмежування, так? Так. А в якому місці ви перетинали? Перетинав з нашої сторони, це Павлопіль під Маріуполем, 13-й блокпост, така цифра. І з їхньої сторони це був блокпост Оленівка. А ви перебували, здається, в маршрутці, так? В автобусі? Так. Я їхав на маршрутці, мене маршрутку остановили, навіть до блокпоста спочатку ми не доїхали, просто остановили перед блокпостом маршрутку. Залізли двоє чоловік, один з автоматом, один був з планшеткою, з фотографіями, і у них була там орієнтировка, тоді я вже побачив просто, коли він роздивлявся. Він роздивлявся всіх молодих людей, дивився просто на орієнтировку, звірявся. Коли побачив, що це я, вже там автоматом вдарили в лице і витягли з автобуса і поклали на розтяжку, там, на все почали автоматом тикати, щоб руки там підняв, все. Перевіряли дуже сильно автобус, думали, що я там залишив якісь маячки. Коли перевірили автобус, мене забрали до себе, там завели якусь кімнату, а автобус з людьми поїхав. На блокпості в Оленівці, так? Так. Вони автобус відправили. Ви коли пересікали лінію розмежування, ви їхали з якимось чітким завданням, так? Так, зі сторони... мені треба було виконати завдання по збору інформації. Надовго ви мали поїхати? На 2 дні. 10 числа я повинен був вже повернутися додому. А от як вас розкрили? Чи маєте якісь підозри? Підозри маємо, це якби ще вичисляємо, вираховуємо. Тобто вас хтось здав, так? Так, було орієнтування, тому що тих фотографій, які було на орієнтуванні, цієї фотографії ні в кого немає просто. Такої фотографії, як там була. Там, де ви зображені, так? Так. І це хтось зі своїх, так? Хтось. Будемо розбиратися. У нас Служба безпеки України займається зараз цим питанням і хочуть все вияснити і зробити. От коли вас затримали в Оленівці, вас відвели в місце і потім що було? Відвели, почали там ламати, спочатку допитувати. Почали задавати там питання, там ціль, задача, що мені було потрібно, з ким я повинен був зустрітися і таке все інше. Потім мене відправили на УБОП, мені зав'язали пакетом глаза. УБОП – це що таке? Це відділ боротьби з організованою преступністю. Угу. Це їхні боротьба. Да. Управління боротьби з організованою злочинністю. Так. Відправили мене туди. Управління боротьби з організованою преступністю. Так. Відділ боротьби. Відділ. Да, мною займалася їхня контррозвідка.
А де займалися? Вже в Донецьку? Да, в УБОПі у цьому. Угу. Це я вже тоді вже поняв, що ми вже приїхали до них на контору, коли вони вже там почали, їхнє начальство почало заходити до мене. Тоді там якісь, я їхніх міністрів так не знаю всіх. Там якийсь зайшов, такий невисокого росту міністр, теж допитував і задав таке питання, ну, їм, коли мене от затримали. Він вам, ну, потрібен, що ви його так, ну, залишили в живих. Хочете, можете його розстріляти. Возили також і на розстріл при допросах. Ну, там пугали просто, ну, щоб хотіли просто зламати. Тобто ви маєте на увазі, коли говорите, хотіли зламати, вас били, катували, так? Ну, у мене поломані ребра, ну, от як сьогодні, я навіть цього не знав, у мене от сьогодні вияснилось на даний момент, що в мене ключиця поломана і неправильно зрослась. І за це мені, ну, болить трохи. А коли плече. били, що хотіли? Хотіли, щоб я якби все розповів, для чого я приїхав і яка моя ціль і задача. Чи добилися від вас якихось Ну, якби признань? добились, я б не вернувся вже додому, не приїхав би. Якщо б добились, так? Звісно. Тобто ви нічого не сказали, так? Ні. Вводив в оману їх просто, ну, казав те, що їм воно не потрібно, і вони це бачили, що я не хочу просто казати і все. А от коли били, які тортури застосовували щодо вас? Так званий тапік. У них це дуже воно таке розпространене, всі через нього проходять, ну, військові. І ну, це тапік, це польовий телефон, просто провода наматують на пальці і починають якби дзвонити, і вони також це називають там дзвінок додому. От, якщо хто хоче там позвонити додому, вони так дають таку можливість через тапік. Ну, тоді там пакетом душать, ну так, б'ють ногами, руками, чим хочеш. А хто вас допитував? Це були місцеві? І місцеві були, і приїжджали до мене з російським акцентом. Тобто ви розуміли, що вас допитують росіяни, так? Так, вони говорили, що вони самі, ну, це я приїхав на їхню землю, що вони тут, вони шахтери, тільки акцент російський. А як були в діті? По цивільному чи військовому? Ні, по цивільному були в діті. Коли перевезли вже мене на ІВС, на ізолятор временного содержання, мене не хотіли там брати, ну, під свою відповідальність, тому що я був, ну, дуже сильно побитий. І ну, вони все одно там через своїх вищих власті домовились, щоб мене взяли. Мене коли вже забрали, я після 30 суток переїхав на МГБ. Там я пробув на МГБ 3 дні. Це Міністерство государственної Да, безпеки, так? Міністерство государственної безпеки. Там я пробув... Це все в Донецьку було? Так, так, так. Там я 3 дня пробув. Тоді мене перевезли на гауптвахту. Це для воєнних. На гауптвахті я залишався до ноября місяця, і потім мене перевезли на Макеївка 97. І там я до обміну вже був. Тобто ви сиділи в Макіївці, ви в статусі кого були? В Макіївці я сидів... Це колонія була в Макіївці, так? Так, як військовий. Ми з зеками не пересікались, з затриманими їхніми. Тільки ну, одне, що просто у нас було одне здання, і у нас тільки етаж був виділений тільки для нас. Так могли чути, там, спілкуватися з ними, ну, вони там нам кричали. Там. Є такі, що кричали, все добре, ну, молодці хлопці, вперед, тільки вперед, назад не вертайтесь. А інші кричали погані слова. А вас ізолювали, так я зрозумів? А для чого це було зроблено? То, щоб не було сутичок? Ну так, щоб ніхто не помер. Тобто ви там перебували фактично в статусі якби політичного, так? Так, так. А з вами багато людей перебувало от в Макіївці в колонії? Зі мною було 34 чоловіка, ну це я 34-й. Угу. І ким були ці решта людей? Ну, всі військові. Гражданських там було, от я вважався як гражданський, ну, тільки вони не судили мене і все. Отак сидів як військовий. Сиділи нас таких 4 чоловіка, а то всі остальні були військові. Ну, це вже вони після того, як виносили приговор. Вони дали нам статус гражданських. Це було в сентябрі місяці уже цього року, ну, 17-го року. Вони усім військовим
дали 320 статтю, там типу їх будуть судити, там і все остальне. А нас просто вже відділили одних, просто посадили в окремі камери. Ми сиділи по 2 чоловіки і так були до обміну вже. А з вами хто сидів в камері? Так? Зі мною Даркін Олександр Васильович. Його також обміняли чи ні? Так, він зараз вдома. Він проходив також як військовий, чи він був як цивільна особа? Ні, він як цивільна особа ізначально був, тому що його зарахували як волонтера. Тому що він там хотів щось комусь ремонти робити, комусь допомагати. Ну, це там його я не знаю. А от в розмовах ви могли заперечувати, коли вас допитували, чи ні? От, наприклад, ви могли там сказати, от люди, яких ви підозрювали у тому, що вони росіяни, ви могли сказати, ну, хлопці, давайте не будемо там, говорити неправду, от ви росіяни, ви не є тут місцеві шахтарі, чи таке виключалось? Вони взагалі старалися зі мною менше говорити. Якщо я щось казав не те, що потрібне, вони просто били і все. А чи вибивали якісь зізнання? От хотіли, щоб ви там у чомусь зізналися, чого ви реально не робили? Чи не було? Ні, ну як зізнання? Вони мені дали дуже багато бумаг, які мені треба було підписати, що я там і Захарченка вбивати хотів, і Гіві, і Моторолу, і мости зривати, диверсант. Тобто повісити на вас, так? Так, да, я підписав. Хай. Підписали ці всі речі. А наскільки мені відомо, Захарченко вас відвідував, так? Так. Да. А чого приїжджав? Приїжджав подивитись, хто я такий. Йому було дуже цікаво, що такого диверсанта вони впіймали дуже здорового. А от коли ми говоримо про те, що ви підписали там документи, що, мовляв, в лапках зізналися, що хотіли вбити Захарченка. І це йому донесли, так? Так. І він на повному серйозі в це вірив? Ну, він і вірив, і вони там самі розуміють, що у них бананова республіка, там нічого казати. А от які враження на вас справили ці люди, там, які вас допитували? Ну, як враження? Дуже тяжко просто було, і таке враження, просто вони дуже ненавидять тих людей, які просто хочуть врятувати країну, і щоб країна не розпалася. А це ті люди, які хочуть, щоб вона розпалась. Тому що їм це вигодно буде і потрібно. А чи спілкувалися ви, наприклад, з людьми, які саме є місцеві, так, з Донбасу? Угу. От що вони думають про цю всю ситуацію? Ну, там є деякі люди думають, що краще була б Україна. Вони так іноді навіть самі і говорили, це те, що поміняли шило на мило. Це їхні слова. А є такі, як патріоти, як у нас патріоти країни, що ми там за Україну. І там є такі ж самі патріоти, які вірять там щось, і вони самі розуміють, що це неправильно, і самі в це вірять просто. А от коли ви говорите, що є люди, які говорять, поміняли шило на мило, ви маєте на увазі навіть ці місцеві, які вас допитували, так? Вони вам відкрито про це говорили? Ні, це не ті, що допитували, це ті, що просто охороняли нас. А як систематично вас викликали, так, на допити? Систематично вони не викликали, вони самі приходили. І коли мене після ІВС забрали на МГБ, вони теж там допитували, вже я все попідписував, а вони мене все одно там тримали, і теж їм було цікаво дуже, для чого я приїхав, щоб я їм здав всіх розказав, і дуже їм цікаво було. От що було найжахливіше, коли ви перебували майже 1,5 роки у полоні для вас особисто? Ну, для мене особисто це було закрите поміщення, коли нас держали на Макіївці. Ми 24 години знаходимося просто в камері. І це дуже тяжко. Я писав Захарченку, на ім'я Захарченка через МГБ заяву на те, щоб мене просто вони добровільно розстріляли. Тобто ви не хотіли жити, так? Ну, я не хотів жити в тому плані, що вже просто довели морально. А це коли ви написали цю заяву? В часовому проміжку це який був? Ну, це вже почти перед обміном. А вас, наприклад, до грудня місяця вносили в списки?
Я в списках появився аж в сентябрі 16-го року. В 16-му році, і ви чекали свого обміну аж до грудня 17-го, так? А чому не відбувся скоріше цей обмін? Вам пояснювали? Ну як, вони все время говорять, що настраюють людей, наших от воєнних усіх, що Україна не хоче міняти своїх людей, своїх військових, вони їм не потрібні, так просто хочуть якби внести таку свою лепту в те, щоб ми просто не хотіли вертатися додому. А от чому ви написали прохання про розстріл, так? Що вас розстріляли? Ви настільки важко було і ви втратили взагалі віру? Якби вже 2 роки підряд, грубо говоря, нас просто все время міняють. В 16-му році, 25 декабря, вже якби домовились, вже повинен бути обмін. Ми його чекали 2 місяці, і за ці 2 місяці взагалі нічого не... І так воно все зійшло на нет, і всі приїжджають, Красний Хрест, ОБСЄ, ООН, і всі обіцяють, що буде, а нічого немає. А Червоний Хрест, ОБСЄ запускали, так, до вас? Да. І вільно вони з вами спілкувалися, розмовляли? Як вільно? Завели, посадили, і лишнього нічого не можна казати. Це ще перед камерою тобі об'ясняють, що скажеш щось погане, Перед камерою? Коли виводять з камери, я маю на увазі. Коли виводять, просто перед камерою треба буде стати, щоб вони там обшукали, щоб нічого там не виніс, ніяку гранату не зробив, ні бомбу. Такі. А і вони були присутні також при розмовах, так? З Червоним Хрестом, з ОБСЄ. Ми говоримо, я маю на увазі, вони це люди, які вас утримували, так? Так. Вони повинні там знаходитися, це обов'язково. Це їхня задача така в них була. Червоний Хрест, ОБСЄ – це міжнародні організації. З української сторони хтось приїжджав до вас за ці 1,5 роки, що ви сиділи? Савченко Надія приїжджала і приїжджали з церкви. Московський патріархат, так? Так, Московський патріархат до нас приїжджав. А Надія Савченко, коли приїжджала, ви з нею спілкувалися? Так, вона заходила до нас в камери, покамерно заходила і з кожним могла поспілкуватися не більше хвилини. Вам що вона сказала? Що все буде добре, щоб трималися, щоб не тіряли віру, повернемось додому. Вона коли зайшла до нас на етаж, до нас на поверх, вона крикнула «Слава Україні!». Дуже було приємно це чути, і якби дали такий толчок, щоб ще трошки посидіти, можна потерпіти. А от які враження вона на вас справила, так, за цю хвилинну розмову? Враження було таке, що сильна жінка. Дуже така, Але це все одно вас не підштовхнуло, наприклад, далі триматися, так? Ми порозмовляли, вона уїхала і сидимо, місяць ждемо, другий ждемо, третій ждемо, нічого не міняється і дуже тяжко. Оце як останній раз вона приїхала до нас перед обміном, привезла нам речі, щоб ми їхали до них, в цих речах додому. І от тоді, коли вона сказала, що буде обмін перед Новим роком, вже якось, навіть не хотів я це чути, я їй лічно сам казав, що, може на Пасху нас поміняють уже так, Тобто ви не вірили, так? Ні, я не вірив. І казав другим, що не буде нічого. А от коли говорити про умови, так, як вас годували? Годували дуже жахливо. Це щоб розуміли, годували як свиней. Просто дуже тяжко. Навіть вспоминати не хочеться те, що їли. А як давали? Раз на день чи 3 рази? 3 рази на день і одне й те саме. Тобто не мінялось нічого. Приїжджали коли з Московського патріархату до нас, і там з Московським патріархатом були теж якоби так журналісти, вони там з фотоапаратом були, і вони сфотографували нашу їжу, яку принесли, і в яких тарілках це була їжа. І їм одразу сказали, щоб вони видалили ту фотографію. Зразу почали до них розмовляти. А представники Московського патріархату, вони були представники місцеві, так, з Донбасу, чи вони приїжджали з Росії? Ні, по-моєму, з Росії. Нам говорили, що це взагалі з Києва. Угу. Що це київські.
і там хто хоче поспілкуватися, хто там що. А і вам давали спілкуватися з ними? Ну так, вони просто Скільки часу? в камері знаходились, і з ними вони відносились, не казали їм час. А тобто вони могли спілкуватися скільки хотіти? І про що ви з ними спілкувалися? Вони вас якось підбадьорювали? Чи... Підбадьорювали, говорили, що все буде добре, що скоро за нас всі моляться, що будемо скоро вдома. І от після того, як вони приїжджали, ми ще півроку сиділи. А чи багато було людей, які втратили віру на Всі. обмін, так? Тобто всі 34, які там були, так? Всі. А подання, наприклад, про розстріл тільки ви написали, чи ще були? І Поляков писав. І Поляков ще, так? Він також звільнений був. Він теж гражданський, він ветеран АТО, Угу. попав в полон. І тоді він писав там заяви. Я писав раз, а він писав там раза два, може. З нього вони сміялися, тому що у нього 3-я група, по психічному. І вони так до нього відносились, як до такої людини. От ви сказали, що у вас були зламані ребра, так? Вам надавали якусь медичну допомогу чи ні? На ІВС мені надали медичну допомогу, це еластичним бинтом, мені просто вони обв'язали і все. І вони знали, так, що вони вам зробили фізичне ушкодження, так? І ніхто ніяких... Ні, у мене одразу напухло все, вся сторона напухла, і вони нічого. Якою була ваша перша думка, коли вам сказали, що ви будете обміняні? Мені сказали, що іменно я буду обміняний, це вже ввечері 26 числа. Це вже зайшли. За день? Да, вже ввечері, там часов вже, мабуть, в 10 там поприходили, бо там один з них був п'яний, там якийсь спецвідділ, там, що по нами займається. Я, до речі, був в Макіївці 97, спецконтингент. Статус у мене такий був. Це що означає спецконтингент? Це вони мені навіть самі не розшифровували. Вони самі, мабуть, навіть не знають, просто так називають. Вам дуже багато разів говорили, так, що вас будуть міняти. Коли ви повірили, що це є реальністю? Коли вже вивели нас в дворики в 4 часа ранку. 27 числа, так? 27-го. І коли посадили вже в воронки і повезли вже на лінію розмежування. Коли ми сиділи в воронках, я опять потеряв віру. Тому що ми просиділи там 5 годин, і ми не вилазили, нічого не шевелились. Нас набили просто повні воронки. 3 воронка, по-моєму, у нас було. Да, 3. І нас держали в цих воронках, не вилазили. Ми єлі допросили, щоб нас в туалет вивели. І там виводили нас по одному в туалет. Таких, тримали як тигрів. Серед тих 34, так? З якими ви перебували? 6 чоловік, з якими я був, залишились там. Тобто обміняли 28, так? Так. Повністю. А вам невідомо, чому вони не обміняні, ці 6? Як це невідомо? Це кожен розуміє, тому що вони не хочуть віддавати бійців. Вони напхали в обмін гражданських людей, які зовсім ніяк не причетні, вони просто там шпіони. Угу. У них всі шпіони. Якщо щось не так сказав, не так подумав, ти шпіон. Все, ти проти них і все. Якщо в тебе є своя думка. А чи є якась градація? До кого найгірше відносяться там? Відносяться до добровільців, хто добровільно пішов на службу. Тобто, якщо він є у лавах якогось добровольчих батальйонів, так? Так. Це карательні батальйони, вони їх так називають і карателями. У них там по новинам все время передають, оцей Едуард Басурін їхній, розказує реально такі комікси, що там Україна 15 мільйонів раз обстріляла, там народ убиває, там один військовий їхній ополченець там тільки загинув, а там 200 чоловік гражданських людей, там трупи везде лежать. А от ви говорите, Базурін розказує, ви мали доступ до засобів масової інформації? Включали в 12 годин дня нам в обід. Коли дають обід, нам включали радіо, свій гімн, вони це
обов'язково нам включали, щоб ми його То така слухали. політінформація з вами Да, відбулася. да. Так включали нам радіо, щоб ми могли послухати. І от по новостям теж отак от і почули, що буде обмін, за обміну дізналися. А потім ходили там покамерно зі списками і говорили, щоб ну, якби були готові. Там говорили, що з собою не можна брати і все остальне. Заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньопереміщених осіб Георгій Тука, так? Він наприкінці року чи на початку року він заявляв про те, що понад 40 чоловік будуть перевіряти, так? На причетність співпраці з представниками так званої ДНР, так? Що ви думаєте про це? Ну, що я думаю про це? Ну, я думаю, що це правильно зробити, тому що, ну, от уже знаходячись зараз на Феофанії, мені вже телефонували з ДНР і просили, щоб я приїхав в Донецьк з МГБ. Дуже цікавились мною. А для чого? Я не знаю, я їм сказав, що хай вони приїжджають до нас, якби, ну, А як вони вас видзвонили, так? От контакти звідки? Ну, це ж дуже всім було цікаво, звідки вони взяли цей контакт, тому що контакт тільки мій номер телефону, я просто зараз на Феофані як старший, просто в мене там списки людей, до мене волонтери зі мною працюють. І Ви номер новий, так? Новий це ваш новий номер. номер, так? Новий номер. Вам дзвонили на новий номер. так. І мій номер телефону є у тих людей, от, які от, зі мною просто там знаходяться. Там знаходиться нас порядка 33 чоловік. Тобто хтось з тих людей передав номер туди в ДНР, так? Так. І так І не мені одному просто ще телефонували, ще там одному, от зі мною, що в палаті знаходиться, Канарському Олексію, йому теж телефонували, він гражданський, на нього вішали 9 трупів, що він 9 сепаратистів вбив. Ну, отак вони роблять. Чи знайомі ви з іншими людьми, так, яких обміняли? Знайомий, я от, Ви познайомились, напевно, вже зі всіма майже, так? Да. І ваша думка про всіх? Моя думка. Ну, комусь було там дуже тяжко, да, от комусь було там не зовсім тяжко. У когось були там телефони в полоні, комусь там були передачки, комусь там, ну, все по-різному. І якби мені б краще було б, щоб обміняли тих хлопців, які там залишились. Ви маєте на увазі ті 6, так, які залишились на Макіївці. А чи ви мали якийсь контакт із Україною, так, із підконтрольними територіями за весь цей час вашого полону? Нам дозволяли листуватися з рідними. І ну, там же ж, як завжди, от перевірки проходить. Ну, це ж у них на МГБ і у нас на СБУ. Проходить листування, оце ж там вони ж провіряють, щоб нічого лишнього не написати. Ну, я в всіх письмах писав, що дуже тяжко, дуже вже держать, як у вольєрі собаку, і дуже тяжко. Чи спілкувався після обміну з вами хтось з вищого керівництва держави, президент, наприклад? Ні, приїжджали від президента, помічник президента, це Зарецька Наталія Євгенівна. Вона зараз з нами займається, ну, допомагає нам в наших питаннях. От ви сказали, що до вас приїжджала Надія Савченко, так? І після останнього візиту вона вас також підбадьорювала. Ви думаєте, це одна з її заслуг, так, що вас звільнили? Ну, Взагалі думаєте, чия це заслуга, що все-таки ви перебуваєте зараз тут, у Києві? Ну, насамперед, що це заслуга тієї контактної групи, яка домовилась, змогла домовитися. За це от, нашої влади, скоріше. Тому що, ну, Надію, я думаю, у неї немає таких от можливостей, щоб вона могла нас якби домовити, щоб нас обміняли. Ваші плани на майбутнє, так? Чим ви думаєте далі займатися? Ну, мої плани – це відновитися на службі і захищати свою країну. От після того, як вас звільнили, так, після 27 грудня 2017 року, дуже багато в засобах масової інформації говорили про реабілітацію полонених. Так, зараз ми маємо 9 січня. Відбувається реабілітація полонених? Реабілітація відбувається, там комусь буде вже протезування зубів, комусь там старі виривають уже, ну, ті, що там вже погані. Ну, так, ну, проходять усі, психологи працюють, ну, дуже добре.
Ви думаєте відновитися, так? В лавах Збройних сил України, так? Так. Якщо вас знову підійшлють на схід, ви поїдете? Поїду. А якщо знову буде така сама ситуація, яка сталася 8 травня 2016 Ну я вже року? знаю, я ж вже побував в полоні, вже знаю, як себе там вести. Тобто ви готові до цього, так? Готовий. А коли до вас телефонували з так званої Донецької Народної Республіки, ви з ними розмовляли, вони сказали, що ви приїжджали туди. Мотив? Вони мотиву не сказали, вони просто сказали, що приїдьте в 11 годині ранку, або о 10, я вже точно не А хто пам'ятаю. телефонував? Сказали, що представники МГБ. І все. Я питав там фамілію, ну вони не кажуть. Ну, я сказав, що приїжджайте на Феофанію, ну і разом А підлікуємо. вашого співкамерника звільнили також, так? Да. Ви не коли вас звільняли, ви не пересікалися з тими 6 військовими, так, українцями? Що там залишилось? Так. Ну, ми коли нас звільняли, вони ще залишались там. Ну, була така інформація, там ми чули, як між собою охранники там балакали, що їх будуть перевозити на СІЗО в Донецьк, в 5-ту колонію СІЗО. А от всіх людей, яких затримують, так? Є якась певна селекція, хто куди попадає, хтось в колонію, хтось в Ні, СІЗО? там якої такої селекції нема, там просто хто затримав, і той там, ну, за кожною там у них службою закріплено своє. Там хтось от ОБОП затримує людей, він спочатку це треба по-любому ІВС, там, ну, щоб воно все зажило, там зайшло. А на МГБ ж зовсім по-другому. МГБ на підвал відправило, там тримають і все. І майже всіх б'ють, чи хтось уникає цих речей? Ну, хто буде все говорити, що їм потрібно, того й не будуть бити. А є такі люди, які все говорять, так? Ну, В в нашій країні все можливо. Тобто, просто я чому запитуюся, ви ж спілкувалися там з людьми, ті, які 34 були, так? Ви всі разом, ви ж могли там виходити і разом знаходитися на подвір'ї, так? Були ті, що їх не били. Були ті, що ну, навіть нічого не говорили, їх просто не били. Просто вони, ну, якщо їх взяли там десь в бойових, ну, їм смисла нема бити. Вони ж самі все знають, самі бачать, де хто. Взяли в бойових? Ну, Що ви маєте на увазі? Коли там розвідку брали, там всіх, ну, таких хлопців там з розвідки, от їх як брали, так вони знали їхні ж позиції. Угу. Тобто ви маєте на увазі, якщо про людину все знали, то їх не допитували нічого, а зізнання? Ну, якщо їх не то, що там все знали, вони просто, якщо їх упіймали іменно при виконанні обов'язків, там вони просто, ну, як коли йде контакт, ну, тоді не допитують нікого. Ви самі родом з Бердянська, так? Запорізька область. Да. Запорізької області. У вас там родичі залишились, так? Да. Ви вже їздили туди чи ще ні? Ні, я ще не їздив, хочу пролікуватися, поїхати туди вже здоровим. Що лікарі вам зараз кажуть? Скільки займає реабілітація? Ну, ще сказали, от сьогодні, до речі, сказали, що треба ще неділю мені залишатися там, тому що в мене завтра буде дивитися хірург, можливо, буде у мене операція. У мене опухоль на грудній клітці. Це від побиття, так? Так. І ви про неї не підозрювали аж тут? Ні, ну я підозрював, воно боліло і сьогодні просто дивились, там знімки робили. Завтра буде вже. От в українському суспільстві є дуже багато дискусій, що робити з з окупованими територіями, так? Чи відрізати їх, чи боротися за них. От ви 1,5 року провели в полоні, так? Багато побачили, так? Дехто може там прожити життя і цього не побачити. Ваша особиста думка? Що їх треба забрати, це наша територія. Це наша земля, а не їхня. Кому не подобається, хай їдуть в Росію. Навіщо Росія тут? А от дехто з полонених засобами масової інформації, звільнених заручників, він говорив, що дуже багато говорили, що це русський мір прийшов. До вас таке говорили, так? Звісно. Це у них постійно таке, там русський мир. Вони себе всі росіянами вважають. Прожили 25 років, да, от вже в незалежній Україні, да, і вони стали вже росіянами. Ну, я їм говорив сам, от що ви там не казахи, не румини, що іменно от росіянами ви поставали.
А от ви могли спілкуватися там, не знаю, з охоронцями от вільно, так? От там на якісь там навіть політичні теми? Ну, Чи краще цього було з уникати? охоронцями краще не спілкуватись, тому що можна було не добалакатися з ними. І якісь там такі проукраїнські позиції висловлювати також дуже важко було, так? Про українські так, а самі охранники просто проти України говорили там багато речей таких, що там ми не потрібні, Україна там дуже погано відноситься до людей, до свого народу, наша влада дуже погана, так от просто всі розказують, якби настраювали нас проти нашої країни. Просто морально так давили, так? Так. Це от коли ми говоримо про охоронців, це були місцеві, так? Були, да, місцеві, з охорони всі місцеві. Там у них ті, хто приїхав з Росії, вони працюють в МГБ, там, начальники військової поліції. Вони там просто... Тобто вищі позиції вони мали, так? Так, вони іменно там куратори для цього. Вони там поставлені просто керувати. А от чи вони якось скривали те, що вони росіяни? Ні, наоборот, вони навіть були такі, що от в МГБ були такі, що хвастались, він каже, я от з Росії, я русський. І отак от. Військові теж були там, серед них теж от росіяни. Кадрові військові ви маєте на увазі, так? Так, кадрові. І вони навіть цього не приховували, так? Ні, не приховували. Там от був хлопець з позивним Москва. Він, до речі, до нас відносився, так, на нейтральному. У нього не було такого, що ми там якісь вороги там, або ще щось. Він сам казав навіть своїм сокамерникам, що там напередку вони там укропи і вони все. Да? От там і треба з ними там розмовляти, так як ви от розмовляєте. А зараз вони полонені і зв'язані руки. А от в Макіївці, так, 34 особи з вами перебували. Чи були також там люди в полоні місцеві, яких схопили? Які були там родом з Донецька чи з Луганська, наприклад, саме з Донбасу, і їхня територія зараз є непідконтрольною? Був з бившого Артемовська, зараз Бахмут, був Касаткін Ярослав. Він залишився, до речі, зараз там, він поїхав на Луганськ, його вони відпустили в іюлі місяці. Ви з ним спілкувалися, так? Так, спілкувалися, він сидів з нами просто. І приїхав зі мною, його привезли на Макіївку 97, 22 ноября. А що йому інкримінували? Те, що він співпраця з Збройними силами України. Його відпустили, значить, не доказали, чи як? Не доказали, тому що він реально просто, він сам служив за них. Він з 14 року просто був... За них, за так зване ополчення, так? Так, так зване ополчення. Він пішов ще, коли був Стрілков, коли ото все починалось тільки. А ви з ним спілкувалися? Що він думав про цю всю ситуацію, так? Коли його дуже він був не радий, тому що така от у них сталася країна, і все время він говорив, що краще б цього не було. Тобто він за Україну, так, в підсумку був? Ще скажіть кілька слів. Взагалі, як зараз чуєтеся, і якщо б була можливість повернути, там, відмотати, наприклад, до 8 травня 2016 року, чи ви б погодилися бути диверсантом і співпрацювати з Збройними силами України? Диверсантом я би був би, тому що це якби мій обов'язок захищати країну. І чи поїхали б під Маріуполь, якщо б знали, що таке станеться? Якби знав, що таке станеться, мабуть, би підготувався би, щоб не сталося так, що от просто воно, коли не ожидаєш цього, це дуже тяжко. Коли знаєш, що буде, вже готовий до цього, вже знаєш. Як от на допитах просто, вже знаєш, вже повторно допитують, вже знаєш, що як ток буде бити, як будуть там електродом бити. Усе знаєш, воно вже до цього просто готовий. Дякуємо Івану Теренку, українському добровольцю, який майже 1,5 року провів у полоні бойовиків. Бажаємо Івану скорішого одужання, так, і повернення до життя вже в Україні.
Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося у цю студію вже за півгодини після новин.